Черкаський хатіком матиме дах над головою. Після сюжету «Віка новин» собака-залишенець знайшов нових господарів. Черкащанка Валентина Саміченко не збайдужіла до долі найди. Тепер зробить усе, аби собака знову повірив людям. Одомашнити черкащанка готова і смугастого кота. Щоправда, це не так то й легко, каже Ірина Головка. Ласка та турбота – ось таку головну зброю припасла черкащанка Валентина Саміченко. Неї хоче завоювати прихильність покинутих тварин. Та для зневіреного кота і собаки цього може бути замало. Та чим ловити? Вон там поводочок для собачки, якщо вона дасться. Да. Для кота – корзина-переноска. От для собаки купила косточки. Лапи звичайно я не даю собакам, їм не можна, для кошек можна. Прикормити спочатку хоче смугастого кота, заманює його курятиною. Не бойся, маленький, ні-ні-ні, китенька. Хоч до рук котяра йде, та ненадовго. А ну, давай, боїться, дуже. Задобрити кота жінка намагається до останнього, а от собака Найда, то взагалі втікає за школу. Познайомити бродячого собаку з новими хазяями намагається тамтешній вчитель Олександр. Він кілька разів обходив шкільне подвір'я. На жаль, собака трошки злякалась і втекла. Бачите, що вона велика кількість людей, і вона тиряється і починає тікати. Попри таку не зовсім гостинну зустріч, Валентина відчай не впадає. Жінка – тваринниці з багаторічним стажем. Запевняє, підхід знайде до кожної тварини. Іди сюди, моя красавиця, іди, мій холюс. Боїся? Да, ти боїшся. От вона вже. Вона, скоріше всього, чия-то дворовая. Завойовувати серце чотирилапих залишенців Валентина буде щодня. Її годуватиме і потроху до них говоритиме. А там, міркує небайдужа черкащанка, недовірливі серця тварин розтануть. Зараз обійду школу, подивлюся, може я її знайду. Вона буде пристроєна, така красива собака не залишиться без хазяїна. Ірина Головка, Ігор Неділько, «Віка новини».